Більш докладно поговоримо прямо зараз. У нас у студії Сергій Тигібко. Добрий вечір. Добрий вечір. Радник прем'єр-міністра, співголова Ради інвесторів при Кабміні, віце-президент Українського кредитно-банківського союзу. До речі, ви напередодні у Києві заявили, що ви готові скласти свої повноваження і піти на вибори президента України. Так. Ви склали чи ні? Так, уже склав. І до цього всього можете додати колишній. Ага, так. Тоді перше запитання. Чому ви вирішили піти на вибори президента України? Тому що мені гірко спостерігати за тим, що відбувається в країні. Ми постійно втрачаємо, втрачали постійно 5 років. При цьому ми ще попали в надзвичайно серйозну економічну кризу. А наші політики, які повинні були консолідуватися і разом гуртом відпрацьовувати і готувати відповідь, давати відповідь цієї кризі, між собою ніяк не можуть домовитися. То пробують формувати більшість, то не пробують. В результаті криза йде. Наші підприємства, наші люди залишились сам на сам з цією кризою. І тут у кожної людини встає питання, а що робити? Спостерігати за цим і бути таким спостерігачем? Я не хочу бути спостерігачем, я хочу впливати на цей процес. Тому повертаюся в політику і буду намагатися стати президентом. В одному з своїх інтерв'ю ви заявили, що Україна втратила 5 років. Про які конкретно втрати йдеться? В першу чергу втрати в реформуванні країни. Я маю на увазі і політичне реформування. Ми не зробили політичної реформи. І у нас сьогодні безвладдя. Сьогодні ми не маємо ні парламентської країни, ми не маємо ні президентської країни. У нас нема системи. А це означає одне – безвідповідальність влади. Хто сьогодні крайній? От спитайте у Верховної Ради, у президента і у Кабінету міністрів, які сьогодні представляють практичну владу. І ви побачите отак пальці, один на одного. Ми втратили конкретно в економіці країни. Причому втрати наші самі великі. Ми маємо більше 30% падіння промислового виробництва. Ні одна країна СНД, ні одна країна Європейського Союзу не втратила стільки. Ми маємо самий високий ріст цін в перерахуванні на рік близько 19%. І ми втратили конкретно кожна людина, яка нічого не винна сьогодні була от цієї кризі, коли девальвували гривню більше, ніж на 60%, кожна втратила зразу же, тому що ціни дуже швидко нас доганяють світові, а заробітна платня залишається у гривні. Ми зразу же всі втратили. Тому втрати надзвичайно конкретні. І політики, які до цього призвели, повинні за це відповідати. Я вважаю, що якраз на вибори зараз треба йти, тому що їх треба міняти. До речі, про економіки. Політики кажуть, економіка в кризі, ледь дихає, таке інше. Про що конкретно йдеться? В якому стані сьогодні українська економіка? Питання до вас, як до професійного економіста. Я можу сказати, ми маємо дійсно саме велике промислове падіння, промислового виробництва. При цьому зростає у нас тільки один сектор – сільське господарство, близько 1%. Є зріст, за рахунок гарного врожаю колишнього того року. Ми маємо саме велике зростання цін. І ви знаєте, коли говорять, та як, криза там і так далі. От я тільки повернувся з Санкт-Петербургу. Економічний форум колосальний, колосально організований в Росії. Ну, по-перше, представництва нікого нема з України. Самий великий рівень – це замміністра економіки. 55 міністрів економіки з різних країн там були присутні. А чому? Це самий серйозний ринок для нас, тому що ми нехтуємо інтересами України. От і все. Тому оце ми говоримо про колосальне падіння. У нас саме велика девальвація гривні. Але коли ми подивимося от на ці країни, 4 країни СНД зростають ВВП. У Азербайджану зростає на 4%, у Білорусі більше, ніж на відсоток, 1,5 приблизно відсотки в інших країн. Тобто криза – це, знаєте, це тільки явище, з яким можна боротися. І як боротися, скажімо, я добре знаю, повинні вони знати це. Ні, хай йдуть і хай дають тим, хто знає, як з цим боротися. Чому політики так часто про це говорять? Криза і таке інше. Чому
Ви знаєте, я думаю, тому що зараз про це ніхто, тому що не консолідовані і не боремось з цим. От якщо б була чітка стратегія, якщо б еліта політична така домовилась, чітко розповіла населенню і сказала, нам для того, щоб вийти з цього, потрібно зробити раз, два, три. Ми б тоді говорили про інші, ми б говорили, що потрібно робити, чому не робиться, що зробили, чого досягли. Ми б дивилися уперед, а зараз ми дивимося назад, тому що як прийшла вона, так ми і засіли, так ми нічого не робимо. Про модернізацію реформ у ваших інтерв'ю неоднократно про це звучить. Чи взагалі можливий такий процес, зважаючи на результати останньої спроби формування широкої коаліції? Чи можуть взагалі політики в Україні домовитись? Ви знаєте, я пам'ятаю, який був підйом після 2004 року, який був колосальні можливості, які були у пана Ющенка. Що завгодно міг робити. І зараз є шанс вибрати сильного президента, і у нього будуть можливості. Інше питання, що зробили? Що робити? Зрозуміло, чого не вистачає? Не вистачає консолідації влади і політичної волі. Країни ніколи не йдуть назавжди. Країни ніколи не відстають назавжди. Все тільки впирається в конкретну особистість. Приходить конкретна особистість, знаходить чітку стратегію, чіткий план, консолідує біля себе чесних людей. І країна, знаєте, як паличкою так махнули волшебною, так зразу ж все пішло на краще. Тому у нас є гарні можливості. Давайте не будемо забувати, я весь час говорю, ми були 20-ю економікою світу, коли ми були в Радянському Союзі. Це було, це ми своїми руками всього досягали. Чому ми зараз це не можемо зробити? Не треба бути дуже песимістичним. Я дуже великий оптиміст. Ми це можемо, ми українці, ми здатні це зробити. І останнє питання. Що, на ваш погляд, сьогодні актуально в політиці, в українській політиці? Чи переконати опонента на свій бік, а чи домовитись з ним? Безумовно, компроміс – це сама сильна зброя політика. На жаль, в Україні це вважається слабкістю. У всьому світі це вважається силою. Коли ти домовився, коли ви зробили, хай не крок вперед, хай півкроку вперед, все одно це плюс і одному, і іншому. У нас вважається, якщо ти домовився, ти слабкий. В Україні за нинішніх умов це можливо чи ні? За нинішніх, думаю, ні. Але люди дуже швидко розбираються, і у нас буде серйозне оновлення еліти. Я переконаний, прийдуть більш професійні, більш такі люди, які зможуть домовлятися краще. Дякую, успіхів вам. Вам також. На все добре. На все добре. Все добре.